Жорсткий політичний тиск на Росію, санкції та постійний моніторинг Чорного і Азовського морів та Керченської протоки на першому форумі «Одеські дебати» об'єднання України, Чорноморського регіону та трансатлантичних партнерів обговорили безпеку у Чорному морі. Детальніше про хід дебатів у наступному сюжеті. В нашому місті провели перший форум «Одеські дебати» об'єднання України, Чорноморського регіону та трансатлантичних партнерів. Делегати зі Сполучених Штатів, ЄС та Грузії обговорили шляхи встановлення безпеки у Чорному морі. Нам потрібна повномасштабна військова морська інфраструктура. Ми маємо її побудувати вздовж цього, знову таки підкреслюю, Чорноморського і Азовського узбережжя. Ми маємо почувати себе в безпеці. Ми можемо це зробити разом з нашими друзями. І ми будемо це робити. Міністр закордонних справ України говорив про необхідність консолідації сил, аби протистояти російській агресії у морі. За його словами, необхідно встановити жорсткі санкції та убезпечити постійний моніторинг Чорного та Азовського морів, зокрема і Керченської протоки. 30 років тому навколо Чорного моря були країни Радянського блоку і Туреччина. А зараз це країни НАТО і країни, які набудуть членство в НАТО. І тільки Росія, російський режим. Тобто ситуація, вона навпаки. І ми всі разом маємо зробити так, щоб Чорне море було морем безпеки. В США планують в поточному році розширити допомогу українському флоту. Сполучені Штати Америки, як і Євросоюз, стоїмо з Україною. Я думаю, що це був головний меседж від президента Туска. Ви чули ясно, ярко тиждень тому. Ми вже дали більш ніж мільярд доларів в галузі безпеки. Це допомогли і в основному армія. Є тренінг-центр в Яворіві, є обладнання, і зараз ми в цьому році ми будемо допомогти флоту. Джордж Кен заявив про продовження співпраці на морі. Американські кораблі надалі регулярно заходитимуть в українські порти. Пітер Вагнер, делегат Європейської комісії, підкреслив, ЄС спрямований на те, аби допомогти встановити стабільність. Європейський Союз намагається допомагати вкладати у розвиток інфраструктури України. До того ж, для нас дуже важливо допомагати у сфері освіти. У нас є декілька фондів. Вкрай важливо, аби молодь бачила свою роботу та своє майбутнє. Форум проводитимуть щороку. Катерина Банкова, Євген Руденко. Підсумки тижня. 7 канал.